Ситуацію на фронті, тактику ворога та втягування у війну Північної Кореї обговоримо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Олександре, пропоную почати нашу розмову з теми щодо можливої участі 11 тисяч військових з КНДР у війні на боці окупантів. Чи справді Росія втягує у війну вже от відкрито Північну Корею? Саме так, ці дані підтверджуються на сьогоднішній день українською воєнною розвідкою, так само розвідспівтовариством Південної Кореї, які випустили відповідний прес-реліз, і він є в медіа, зокрема південнокорейських. Тобто це все на сьогоднішній день присутнє. Можу сказати, що із того, що відомо станом на зараз, що наступного тижня, починаючи з 22 жовтня, ворог планує перемістити з 22 жовтня і по кінець наступного тижня близько 4,5 тисяч північнокорейських військових до прикордонних з Україною регіонів. Вони сформували із них на сьогоднішній день дві бригади. Ці дві бригади будуть з Далекого Сходу переміщуватися безпосередньо авіацією, саме тому для того, щоб пришвидшити перекидання, вочевидь. Ну і це займе певний період часу протягом кількох днів. Росія планує їх розмістити. Ймовірно, це може бути Курська-Білгородська області. Ймовірно, наразі поки що точних даних немає, але уже безпосередньо підготувати їх до задіювання і участі в бойових діях, починаючи орієнтовно з 1 листопада. Тому, а по решті військових на сьогоднішній день поки що немає інформації, коли точно вони можуть бути перекинуті, але вочевидь ось якраз 11-12 тисяч – це ті контингенти, які Росія хоче, ну фактично десь 4-5 бригад, які вони хочуть сформувати для того, щоб спробувати наступати на Курщині, підсилити там їхнє угруповання, щоб, ну скажімо, не порушувати наступальні дії на Сході і продовжувати наступальні дії на Покровському-Курахівському напрямках, а фактично на Курщині, там на Білгородщині, на Харківщині, ймовірно, можливо, на Куп'янському напрямку використати якраз війська з Північної Кореї, тому що їм там не вистачає. Досвід двох контрнаступальних, скажімо так, раундів, які були один місяць тому в вересні, коли ворог атакував Курщину, атакував українські позиції, і зараз, коли розпочався 10 жовтня, продемонстрував, що сил їм явно недостатньо, хоча перекинули аж 50 тисяч, понад. І це значна кількість. Ймовірно, можуть підсилити якраз ще північнокорейцями, тому що своїх їм реально зараз не вистачає. Пане Олександре, от деякі експерти припускають, що потрапивши у традиційні для окупантів м'ясні штурми, солдати з КНДР намагатимуться втекти з поля бою. А ви як вважаєте? Я допускаю такий варіант, він дійсно дуже ймовірний. Побачимо, розумієте, тут практика буде критерієм істини. Тобто зараз ми можемо сказати, що в цій ситуації вже недовго залишилося фактично до того, що ці військові можуть прибути. Подивимося, яку роль їм підготувало командування агресора, тобто командування Росії. Треба ж розуміти, що Росія буде намагатися прикрити участь північнокорейців. Вони, як відомо, як демонстрували вже центри комунікації, українські офіційні відео, перевдягають і надають військову форму російської армії, вони намагаються приховати. Ймовірно, в тому числі будуть якісь командири російські, але, звичайно, що як би там не було, цього не вдасться зробити. Тому подивимося, яким чином. Я не виключаю, що серед них буде значна кількість дезертирів, але тут вже не варто забігати наперед, побачимо, як вони себе будуть вести безпосередньо в бойових діях. А як ви вважаєте, чи стане от факт використання північнокорейських військових у війні в Україні сигналом для рішучих дій наших партнерів? Я щиро на це сподіваюся. Ви знаєте, що на сьогоднішній день голова Комітету Палати представників Конгресу звернувся з відповідним листом до президента Сполучених Штатів Байдена, в якому він дійсно повідомляє про те, що з'явилась така інформація про перекидання військ з Північної Кореї до Росії далі з метою участі у війні проти України. І це не може залишатися без відповіді і без уваги Сполучених Штатів. Дійсно так, адже ми маємо розуміти, що таким чином на сьогоднішній день Північна Корея
загрожує одразу двом партнерам Сполучених Штатів – Україні, а так само Південній Кореї. А Південній Кореї як державі, які США надали серйозні гарантії безпеки, і там військова база знаходиться в Сеулі. Адже я хочу нагадати, що так само зараз Південна Корея остерігається можливих дій з боку Північної Кореї, тому що Кім Чен Ын погрожує священною війною, говорить про те, що начебто 1 400 000 там зголосилися робітників піти і мобілізуватися, і таке інше. І, звичайно, що мета, з якою Кім Чен Ын відправляє своїх північнокорейських військових, крім того, щоб воювати, ще й щоб принаймні якісь офіцери, які будуть в штабах, залишилися живими, повернулись до Північної Кореї і навчали північнокорейські війська за зразками того, як трансформується зараз війна, із використанням дронів, РЕБів і так далі. Тому це, безумовно, загрози як для України тепер, так і для Південної Кореї, союзника США. І, звичайно, що зараз окремі конгресмени, сенатори вимагають більш рішучої реакції. Тому я сподіваюся, що зараз, коли буде вивчена вся розвідувальна інформація, зрозуміло, що американці і деякі західні партнери взяли паузу для того, щоб все проаналізувати. Тим більше в них там сталася неприємна ситуація. ФБР зараз розслідує можливий витік інформації з боку переданої з Ізраїля про операції проти Ірану. Тому я думаю, що реакція має бути, тому що це новий етап війни, і він вимагає більш рішучої дії Заходу. Президент України чітко висловився і сказав, чого ми очікуємо. Це в першу чергу далекобійна зброя, посилення підтримки фронту і удари вглиб російської території. Зрештою, все те, що викладено в плані перемоги. Пане Олександре, окупанти скаржаться у своїх Z-каналах на те, що от російську систему РЕБ, капюшон, яку розрекламували пропагандисти, буквально роблять із сміття, бляшанок і відповідна якість дуже низька. Чи справді це? Чи відповідає ця інформація дійсності? Ну, на сьогоднішній день такі факти є. Вони попередньо підтверджені дійсно щодо цієї системи, що вона робиться, ну, м'яко кажучи, з підручних матеріалів, так, фактично з того, що є під рукою. На сьогоднішній день дійсно ця інформація підтверджується, що свідчить про те, що, ну, скажімо так, технологічність відстає. Я вам можу сказати, що буквально вчора вийшла публікація в британському виданні The Times. Відповідно до цього матеріалу, що написали журналісти, українські розробники зараз ідуть на крок попереду у виробництві систем радіоелектронної боротьби, які значно більш ефективніші, вони стають мобільнішими. Вони фактично, їх можна бійцю тепер носити в спеціальному рюкзаку, і вони покликані захищати наших бійців на передовій, де є великі ризики і загрози. Тому, і як констатують автори видання, це їхня оцінка британців, Україна на сьогоднішній день перебуває попереду. Тобто Росія намагається взяти масовістю ось такими, зокрема, бляшанками. В них є і кращі системи. Треба сказати, що вони теж працюють, вони розвивають свій комплекс, але Україна намагається завжди бути на крок попереду, і, в принципі, станом на зараз це вдається, в тому числі за підтримки наших партнерів. А в чому найголовніша причина такої поганої якості в Росії? Це все-таки санкції чи вже нестача фінансів? Санкції в першу чергу, звичайно. Тому що от я вам приведу ще один приклад. Це так само повідомляли американські медіа, базуючись на досліджених матеріалах, що, наприклад, Росія з 2025 року не зможе виробляти літаки Су-57, що у них виникнуть проблеми. Так звані літаки найсучасніші п'ятого покоління. Оскільки якраз працюють санкції, Росія не може. Щось вони можуть, звичайно, на превеликий жаль, завести контрабандою або через сірі чорні схеми обходження санкцій, на які постійно звертає увагу Україна, міжнародній спільноті, що потрібно і далі бити по руках для того, щоб ворог не міг ці санкції обходити. Але з багатьма програмами виникають проблеми, не так швидко їх можна імпортозамістити. Тому те, що вони можуть виробляти за допомогою обходження санкцій чи власного ресурсу, вони виробляють і РЕБи, і дрони. Але зрозуміло, що на сьогоднішній день і РЕБів, і дронів треба дуже багато. І на все якісного, саме якісного виробництва не вистачає. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Нагадаю, це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.